Справжнє випробування для інтелекту та морально-духовних засад дослідника. Адже відомо, що першою жертвою війни стає правда. Тим більше, коли багатьма післявоєнними поколіннями, так би мовити, з молоком матері, всосано ідеологеми радянської пропаганди про Велику Отечественную та істоки Величайшої Побєди. Відмова українського керівництва від параду перемоги, а уперше це було за президентства Віктора Ющенка, викликала шквал критики як всередині країни, так і з боку нашого північного сусіда. Дехто навіть сприйняв це як блюзнірство, поплюження пам'яті і неповагу до ветеранів. 9 квітня 2015 року Верховна Рада України ухвалила закони про декомунізацію, які сприяли впровадженню європейської традиції відзначення перемоги над нацизмом. В українському святковому календарі з'явилося 8 травня – День пам'яті та примирення. І новий символ – червоний мак, який замінив дискредитовану внаслідок російської агресії гвардійську стрічку. Проте ще й досі в українському суспільстві є чимало тих, хто не сприймає нової історичної політики щодо Другої світової війни. Чому міф Великої Вітчизняної такий живучий? Коли і як він виник? Чому він досі сіє розбрат в українському суспільстві? А в Російській Федерації взагалі перетворився на щорічну вакханалію побідобєсія. На днях читав інтерв'ю з російським опозиційним професором Зубовим. Так він сказав, що в Росії у церквах вже вносять портрет Сталіна, зображують зелених чоловічків. Тут вже портрети Путіна, Шойгу і прочих товаришів. Прикладом такого ж побідобєсія є і те, що ватажки терористичних організацій так званих ДНР і ЛНР у квітні цього року видали укази про те, що, цитую, «з метою збереження історичної пам'яті і у зв'язку з 75-річчям перемоги у Великій Вітчизняній війні встановити в якості символа міста Донецька назву Сталіна, а Луганська – Ворошиловград, який використовувати поряд з назвами Донецьк і Луганськ при проведенні заходів, приурочених до пам'ятних дат республіки». Перепрошую, чи чути мене? Чи чуємо мене? Вас чути дуже добре. Так, ми слухаємо, все добре. Дякую. Зазначу, що правдива історія про Другу світову та її складову німецько-радянську постійно наштовхується на дружню відсіч поборників так званого славного минулого Радянського Союзу. Насамперед це стосується Росії, де процес непарадного розуміння війни поступово загальмувався, де міф про Велику Отечественную, про День Победы вважають останньою барикадою, останньою, я би сказав, сакральною скрепою імперії і трактують як один з ефективних засобів консолідації нації. Розпочалася повзуча, а потім відверта героїзація комуністичного минулого, апологетика вождя народів Сталіна, радянських спецслужб, художній свист про романтику війни. Так і проситься сюди слова Олександра Довженка, який писав у своєму щоденнику, що, цитую, «правда про народ і його лихо нікому не потрібна, і ніщо не потрібно, крім панегірика». І далі. «Я був учора на параді перемоги на Красній площаді, це про 24 червня 45-го року. Перед великим мавзолеєм стояло військо і народ. Мій любимий маршал Жуков прочитав урочисту і грізну промову перемоги. Коли згадав їм про тих, що впали в боях, в величезних, незнаних в історії кількостях, я зняв з голови шапку. Ішов дощ. Оглянувшись, я помітив, що шапки більше ніхто не зняв. Не було ні паузи, ні траурного маршу, ні мовчання. Були сказані, між іншим, двічі одна фраза. 30, якщо не 40 мільйонів жертв і героїв, ніби провалилися в землю, або й зовсім не жили, про них згадали, як про поняття.
Необізнаній людині може здатися, що помпезне святкування свята перемоги було започатковано 9 травня 45-го і майже безперервно тривало донині. Та насправді усе було не так. Уперше, акт про безумовну капітуляцію нацистської Німеччини підписано в Реймсі 7 травня 45-го, тобто рівно 75 років тому. Але це не задовольнило радянську сторону. Повторне підписання відбулося 8 травня в Карпотці у передмісті Берліна. Того ж дня Президія Верховної Ради СССР видала указ, яким оголосила 9 травня Днем Перемоги. Але на фронті ще тривали бої. Прагу остаточно визволили 10 травня, а останні групи німецьких військ на території Чехословаччини і Австрії ліквідували тільки 19 травня. Загалом для Радянського Союзу війна на Європейському театрі бойових дій закінчилася тільки 22 січня 1955 року постановою Президії Верховної Ради СССР про припинення стану війни між СССР і Німеччиною. Документ ухвалили, коли для радянського керівництва стало очевидно, що Німеччина залишиться розділеною. За таких умов виникла потреба врегулювати дипломатичні відносини зі своїм сателітом Німецької Демократичної Республіки. Головний виклик для української державної політики пам'яті щодо Другої світової становить нинішня російська агресія, яка відбувається, так би мовити, в символічному полі Великої Вітчизняної війни. Вона нав'язує українському суспільству і світовій спільноті старі радянські пропагандистські кліше про так званих українських фашистів, бандерівців, карателів. Використовує мову ненависті, що була сформована ще за радянських часів. Ятрить старі рани і підігріває міжнаціональні протиріччя, виставляючи старі рахунки. Заради ідеологічного обґрунтування своїх агресивних дій керівництво Російської Федерації послуговується історичними міфологемами, заперечується значення участі українського народу в досягненні перемоги над нацистсько-фашистським блоком держав осі. Ця обставина ще більш актуалізує дослідження історії війни, значення українського чинника в найбільшому збройному протистоянні світових держав. У таких умовах досить складно створити національну історію Другої світової війни, довкола якої можна об'єднати українську політичну націю. Однак, попри всі складнощі, цей процес, запущений Євромайданом, триває. Успіх залежить від того, наскільки українському суспільству вдасться вийти з полону міфу Великої Вітчизняної. Так от, спираючись на різноманітні джерела, на досягнення новітньої історичної науки, спробую висвітлити деякі маловідомі, трагічні, вкриті ідеологічним пилом сторінки воєнних випробувань українського народу. Перекручення правди про події війни почалося одразу після нацистської навали. На цей час так званий миролюбний і нейтральний Радянський Союз уже майже 2 роки брав участь у війні, причому як країна-агресор. Уже в промові 3 липня 41-го Сталін твердив, що, цитую, «кращі дивізії ворога і кращі частини його авіації уже розбиті і знайшли собі могилу на полях битв». На жаль, усе було навпаки. Так, згідно підрахунків сучасних дослідників, лише до 6 липня 41-го по всьому німецько-радянському фронту за цей час Вермахт розгромив 100 радянських дивізій. У прикордонних боях Червона армія втратила 850 тисяч бійців. При цьому Вермахт втратив 92 тисячі убитими, пораненими і полоненими. Підкреслю, що у багатьох випадках червоноармійці чинили шалений спротив агресору. А водночас через загальний хаос вони неодноразово просто розбігалися полями і лісами, кидаючи бойову техніку. Саме хаос і паніка, які охопили гігантську армію, були основними причинами німецьких перемог у перші тижні війни. Причому з боку СССР
у горнило битв. Часто у бездумні контратаки в 41-му кидалися нові і нові військові з'єднання, знищувалися кадрові корпуси та армії. Кількість полонених, захоплених агресором, перевищувала всі мислені рамки. Тільки в тому році гітлерівці взяли в полон 3 мільйони 865 тисяч радянських солдатів і офіцерів, в тому числі 63 генерали. Але знову і знову на фронтах з'являлося багато сотень тисяч воїнів із наспіх сформованих підрозділів або перекинутих із Сибіру та Далекого Сходу дивізій. І цифри для порівняння. На 1 січня 42-го, за радянськими даними, потрапило в полон 9147 німецьких солдатів і офіцерів. У 415 разів менше, ніж радянських військовополонених. Попереду очікували гіркі, принизливі поразки і блискучі переломні перемоги під Сталінградом та на Курській дузі. Але виграш часу ціною загибелі всього Південно-Західного фронту, який розгорнули на базі Київського особливого військового округу, а це 665 тисяч бійців, от його ціною, до того дозволило урятувати Москву напередодні дуже суворої зими 41-42 років, зміцнити становище Червоної армії на московському напрямі і значною мірою зірвати розрахунки німецького командування на завершення війни до настання зими. Заслуговує на увагу ще одна принципова тема – це ставлення командирів до солдатського життя. Чимало слів викритено для описання того, що називають солдатським героїзмом. Проте фактично ніхто ще не наважився сказати на повний голос про ціну перемог. Про те, що ціна солдатського життя була копійка. Воно взагалі не бралося до уваги. Наприклад, взяття Києва у листопаді 43-го було класичною сталінською примхою. Він постановив оволодіти містом до того, що називали жовтневою революцією. Заради цього під час штурму столиці поклали голови 417 тисяч радянських воїнів. З кожних 5 учасників форсування Дніпра лише один потрапив на протилежний берег. У батальйоні, який висадився на островах Козачий і Ольшинський, з 800 бійців залишилися живими 5. Саме на Дніпрі середньодобові втрати стали найвищими у Другій світовій війні – 27 300 радянських воїнів. Порівняємо, ворог упродовж битви за Київ втратив убитими 15 тисяч – 417 і 15 тисяч. Не дивно, що дані про військові втрати тривалий час були утаємничені або применшені, оскільки вони ставили під сумнів репутацію багатьох воєначальників у різних воєнних операціях, свідчили про їх некомпетентність, жорстокість, безжалісність. Боже мій, скільки нещастя народу принесли наші тупоголові воєначальники і скільки ще принесуть, записав 27 червня 42-го року Довженко у щоденнику під час перебування на Південно-Західному фронті. Підтвердженням вищезазначеного пророцтва Довженка стали вражаючі факти, почерпнуті зі спогадів офіцера з особливих доручень командувача 1-го українського фронту генерала армії Ватутіна Юрія Коваленка про вересневу 43-го року нараду в селі Требухові з приводу обговорення проблеми форсування Дніпра і визволення Києва. Коли було піднято питання про озброєння і обмундирування 300 тисяч вояків, мобілізованих польовими військкоматами, маршал Георгій Жуков безапеляційно заявив, цитую, «В чому прийшли, в тому й воювати будуть». І далі, цитую, «Навіщо ми, друзі, тут голови мрочимо? На якого хрена обмундировувати і озброювати цих хохлів? Всі вони зрадники. Чим більше в Дніпрі потопимо, тим менше до Сибіру після війни засилати доведеться». Так це ж не війна, а геноцид народу вирвалося у Константина Рокосовського. На цій же нараді заступник Ватутіна по тилу генерал Кулішов проінформував, що на складах ледве вдалося нашкребти 100 тисяч трьохлінійок на 300 тисяч мобілізованих, необмундированих,
ненавчених військовій справі. З однією гвинтівкою на трьох оружія до будь-якого врага. Та під заградотряди погнали українських чоловіків у води Дніпра та під кулі німців і скупать війну перед Родиною. Звертаю увагу, з 22 вересня по 25 жовтня 43-го 250 тисяч їх потонуло в холодній воді. Тіла загиблих навіть перекривали русло річки. Течією Дніпра трупи доносило аж до Туреччини. Ще один фрагмент із спогадів офіцера Юрія Коваленка, який був присутній під час допиту Ватутіним німецького офіцера, котрого взяли в полон і якому обіцяли зберегти життя, якщо він все розповість, і навіть вивезти в Москву. І тут раптом зайшов Жуков. Далі цитую. Жуков як увійшов, так всі встали, а німець сидить. Жуков тоді до перекладача. А ну спитаю нього, чи знає він, хто я? І наказав перекласти дослівно. Скажи йому, що я заміститель Верховного Головнокомандуючого Сталіна, маршал Совєтського Союзу Жуков. Переклали німцю це, а він раптом чистою російською мовою і каже Жукову: «Какой же ви маршал, що без оружия бросаєте людей форсувати таку ріку, знаючи, що на правом високому берегу під кожним кустом наш пулеметчик? Или ви думаєте, що у вас солдат більше, чим у німцям патронів? Разве настоящий маршал так воює?» Гробова тиша. Всі мовчать, а Жуков як зірветься. «Увісті, увісті!» А Ватутін: «Товарищ маршал, так і що?» Жуков не гомотить. «Что? Тебе мало? Ти що, воювати не вмієш? Тобі нужно, щоб он тебе воювати учив? Так давай, пиши рапорт, я тебе дам, пойдеш учиться на курси повышения к нему», нервує Жуков. «Увісті і розстріляти!» Наведу ще один факт із періоду боїв за Донбас восени 43-го року. Велику кількість місцевих чоловіків віком від підлітків до 55 років мобілізували в армію. З них сформували військову частину, просто в очі називали трофейними і розповідали, що всі вони повинні якусь свою провину іскупити. Мабуть, ту, що під мудрим керівництвом геніального полководця Сталіна німцям було віддано всю Україну. Ця частина була переведена на рубіж біля річки Млочної. Людям не видавали навіть червоноармійської форми, а от зброю їм дали – одну гвинтівку на 13 людей. На річці у німців була серйозна оборона. Прорвати її такими силами було просто неможливо, але це й не ставилося за мету з боку радянського командування. Щоб люди активніше бігли, не повертається язик сказати «у бій», скорше на заклання, за спиною у них стояв заградотряд. Фактично беззбройних людей у клоба косили німецькі кулемети. А хто ж все-таки повертав назад, того вбивали кати заградзагону. Так у першу ж атаку загинуло більше сотні людей. У наступній атаці ситуація повторилась. І знову сотні загиблих. Людей молотили кулемети і в лоб, і в спину. Так загинули практично всі. Наказ гнати людей на бійню віддав командуючий 4-м Українським фронтом герой війни генерал Федір Толбухін. Один з штабних офіцерів наважився перепитати генерала про наказ, пояснюючи своє запитання тим, що у німців, мовляв, міцна оборона, а зброї, в тому числі трофейної, в Червоної армії достатньо. Тож, як це так? Одна гвинтівка на 13 людей. Толбухін у відповідь щиро здивувався. А нечего хохлов жалеть. Они на немцев работали, пусть гибнут. Невдовзі йому присвоїли звання маршала Радянського Союзу. Практика «нечего жалеть» була домінантною. Саме Жуков примудрився, наприклад, в самому кінці війни, під час битви за Берлін, тільки за один її перший день, 17 квітня 45-го, штурмуючи Зеловські висоти, загубити 100 тисяч воїнів, в основному українців весняного призову. Не випадково маршал Радянського Союзу Яременко свого часу зауважив, цитую, «Варто сказати, що Жуковське оперативне мистецтво – це перевага в силах у 5-6 разів, іначе він не буде братися за справу, він не вміє воювати не кількістю і на крові будує свою кар'єру». Досі не підраховано, скільки сотень тисяч життів радянських солдатів куштувало суперництво маршалів Жукова і Конєва за право першим доповісти Сталіну про взяття Берліну.
Саме вони командували тоді першим білоруським і першим українським фронтами, які на 70-80% були укомплектовані українцями вишняного призову. За найновішими даними, тільки останній наступ на Берлін обійшовся в 1 мільйон солдатських життів. Це майже в 2,5 рази більше, ніж Сполучені Штати втратили за всю Другу світову війну. От такі то були перемоги по-жуковськи і по-конівськи. Будь-якою ціною, як у тій пісні з кінофільму «Білоруський вокзал радянського періоду», нам всім нужна одна побіда, ми за ціною не постоїмо. Для порівняння. Американський конгрес 11 разів заслуховував командувача збройними силами союзників СССР у війні з приводу нібито великих втрат, що їх зазнали американські війська у війні, а це 415 тисяч. В СССР за всю війну ніхто з керівництва країни навіть не порушив питання про відповідальність за втрати. І незважаючи, шановні колеги, на вище згадані факти, 26 лютого цього року Харківська міська рада перейменувала проспект Григоренка в проспект маршала Жукова. За проголосували 52 депутати, проти 8. Він так називався до 16 року. Що тут сказати? Нехай вони підключаються і слухають наш відкритий університет. Протягом тривалого часу в СССР було накладено табу на висвітлення трагічної ситуації 41-го року, пов'язаної з прорахунками військового політичного керівництва, відступом і поразками, ганебною втечею владних структур, провалом залишених для роботи проти німців-підпільників. Було заборонено торкатися теми полону, хоча в ньому опинилося понад 5 мільйонів 700 тисяч радянських військовослужбовців, більшість яких потрапляли туди пораненими або вичерпавши всі засоби боротьби. Можна було писати про негуманне ставлення до них з боку гітлерівців, але не можна було говорити про нелюдське і принизливе ставлення до них власної держави. Ні Женевської конвенції 29-го року, ні Гаазької конвенції декларації 7-го років про закони і звичаї сухопутної війни СССР не визнав. Відмова Москви від їх підписання дозволила нацистам використати цей факт і залишити радянських військовополонених без усякого захисту і контролю Міжнародного Червоного Хреста та інших організацій, що допомагали полоненим західних країн. Як свідчать опубліковані останнім часом німецькі документи, з 5 мільйонів 700 тисяч радянських військовополонених до 3 мільйонів 300 тисяч загинули в нацистському полоні, ставши за числом жертв другою після євреїв групою, яка підпадала під систематичне знищення з боку націонал-соціалізму. На окупованих землях України загинуло близько 1 мільйон 800 тисяч полонених. І цифри для порівняння. У цій самій Німеччині за всі роки війни перебувало понад 235 англійських і американських військовополонених, з яких померло лише 8348 осіб. Виникає закономірне питання, якою була подальша доля бранців. Що зробила батьківщина, щоб їх рятувати? Адже на початку війни у полон, як я вже сказав, потрапляли не тільки окремі бійці і офіцери. Оточення зазнали цілі армії, сотні тисяч, мільйони червоноармійців, мільйони. Та чи були реальні спроби допомогти їм вирватися з оточення? Так от, ще 28 вересня 41-го Жуков шифрограмою наказував, цитую, розтлумачити всьому особовому складу, що всі сім'ї тих, хто здався в полон, будуть розстріляні. А після повернення з полону вони також будуть розстріляні. І далі. У таборах Гітлера немає радянських полонених, а є лише радянські зрадники. І ми покінчимо з ними, коли завершиться війна, зазначив Сталін в інтерв'ю західному кореспонденту.
Таким був офіційний вирок цим бійцям. Звільнені з полону червноармійці проходили ретельну перевірку у фільтраційних таборах. Частина з них знову поверталася на фронт, а решта – до ГУЛАГу. Так із 1 836 562 полонених, які вижили і повернулися на батьківщину, 233 400 осіб були засуджені і відбували покарання в таборах ГУЛАГу. Понад 600 тисяч примусово працювали у так званих трудових батальйонах. Згодом один з колишніх полонених на допитах у смерті, почувши звинувачення у зраді батьківщини, запитав своїх катів: «Скажіть мені, чому радянське керівництво зрадило нас? Чому воно продало мільйони полонених? Ми бачили військовополонених різних національностей, і про них піклувалися їхні уряди. Вони утримували через Червоний Хрест посилки і листи з дому. Лише ми не утримували нічого. У Каселі я зустрічав американських полонених негрів. Вони ділилися з нами печивим і шоколадом. Чомусь радянський уряд, який ми вважали своїм, не вислав нам хоча б черствих сухарів? Хіба ми не воювали, не захищали наш уряд, не воювали за батьківщину? То хто ж вони були? Зрадники батьківщини чи зраджені батьківщиною?» Після нападу Німеччини на СССР Раднарком і ЦК ВКПБ зобов'язали партійні і радянські організації прифронтових областей знищувати, цитую, «усе цінне майно, яке не може бути вивезене». Тобто від них вимагалося створити зону випаленої землі. Однак і це виявилося лише напівправдою, оскільки в Радянському Союзі дозволялося згадувати про те, що агресору нічого не залишали, і не можна було згадувати про злочини більшовицького режиму, скоєні при виконанні і перевиконанні сталінської політики випаленої землі, коли комуністична влада тікала на схід. Так не німецька, а радянська влада при евакуації в Запоріжжі висадила в повітря Дніпрогес. І все б нічого. Але про це, так би мовити, забули попередити і цивільне населення, і знизу розташовані військові частини. По полудні 17 серпня 41-го, коли гітлерівські війська все ще перебували під Кривим Рогом, тобто за 120 кілометрів звідти, а зайняли місто і Дніпрогес 4 жовтня, так от 17 серпня без попередження середину греблі висадили в повітря. Через неї ринув нестримний потік, який знищив усіх і все на своєму шляху. За спогадами очевидців, військові транспорти і люди, що тоді рухалися по греблі, загинули. Майже 30-метрова лавина води покотилася Дніпровською поймою, заливаючи все на своєму шляху. Всю нижню частину Запоріжжя з величезними запасами різних товарів, військових матеріалів, десятки тисяч тонн харчових продуктів та іншого за якусь годину було зметено. Десятки суден разом з їхніми командирами загинуло в тому жахливому потоці. Далі по Дніпровських плавнях на десятки кілометрів до Нікополя і далі стояли на позиціях радянські військові частини. Величезний потік не летів несподівано. За деякими даними загинуло 20 тисяч червноармійців. До Кривого Рогу і Запоріжжя після евакуації промислових частин надійшов наказ підірвати самі заводи, які подекуди виконували без попередження. Так головний запорізький хлібозавод вибухнув без будь-якого попередження, викликавши загибель понад 300 його робітників, чоловіків і жінок. Розташовані неподалік великі хлібні крамниці вибухнули в той же час, а їх уламки вбили сотні і сотні людей, черги, які чекали на одержання хліба. Характерно, що коли на допиті німецький комендант запитав одного з партійних керівників, котрий в останні хвилини втікав з міста і потрапив в руки загарбників, навіщо вони знищили потрібний для місцевого населення хлібний завод, то відповів: «Я діяв відповідно до наказу товариша Сталіна». Але навіщо разом із заводом ви знищили кількасот людей? Ви ж мали ще час попередити цих людей та робітників, запитав комендант. Це не наші люди. Совєтські громадяни і йшли на схід. Ті, що залишилися тут, чекали вашого приходу. Отже, це ваші люди, відповів він.
В Одесі при відступі радянські війська затопили приморські квартали разом з жителями, а поранених червоноармійців скинули в море разом з санітарними машинами. З першої столиці УССР вивезли сотні представників інтелігенції для того, щоб спалити їх в закритому будинку. В Умані живими замурували людей в люху. В ті дні вельми важливою проблемою органів НКВС в західних областях СССР були в'язні тюрми. Було наказано кримінальних злочинців звільнити, а політв'язнів розстріляти. Поблизу села Ляцьке Дрогобицької області, зараз Львівської, понад 500 в'язнів були кинуті в 36-метрову соляну шахту. Лише в Західній Україні на початку війни знищили понад 20 тисяч в'язнів. І дуже часто вони були розстріляні, а саме замучені середньовічною жорстокістю. Аналогічна картина знищення політичних в'язнів спостерігалася у всіх регіонах України. А в них залишилися сім'ї, діти. Чи будуть чекати ці люди Червону армію? Чи захочуть вони, щоб радянська влада знову повернулася на їх землю і закидала тілами вже наступну шахту? Відповідь очевидна. Жодної критики не витримує міфологема про так звану морально-політичну єдність радянського суспільства, радянського народу. Радянське суспільство було стероризованим і роз'єднаним, а відтак значна його частина чекала на прихід німців з надією на позбавлення від сталінського режиму. Абсолютна більшість цивільного населення України в Україні не бажала продовжувати війну проти агресорів, а намагалася різними засобами пристосуватись до окупаційного режиму, адже вона пам'ятала руйнівну силу репресій, кривавих сталінських чисток напередодні війни. І ми згадаємо злочини більшовицького режиму, масовий терор, вражаюча кількість невинних жертв, масштабні соціальні експерименти, колективізація, розкуркулення, голодомори привели до того, що в кожній родині були ображені на радянську владу і вороже до неї налаштовані. Події після 22 червня поставили під сумнів власне так звану вітчизняність війни, легендарний ентузіазм і монолітність цивільного населення в справі оборони соціалістичного отечества. Виявили глибинний розкол суспільства. Хтось воював в Червоній армії, хтось був антикомуністом і боровся проти сталінців, а хтось просто виживав і пристосовувався. Закономірно виникає питання, яким чином така хибна радянська тоталітарна система зуміла вижити, вийти з війни переможницею і навіть несприятливий розвиток обернути на свою користь? На думку багатьох істориків, відповідь очевидна. Однозначно, лише самовідданість мільйонів патріотів вітчизни. У трагічній ситуації початкового етапу нацистської агресії, коли народ у своїй основній масі почав розуміти, що щось не те коїться у цій війні, він інстинктивно підставив плече під несучу конструкцію, що захиталася. Викликане несприятливою трагічною ситуацією громадське подвижництво стало масовим. Мільйони людей піднялися на захист рідної землі, на якийсь час забувши про незаслужені кривди від сталінщини. Рятуючи батьківщину від загибелі, патріоти тим самим, незалежно від власного бажання, врятували тоталітарну систему, відтягнувши її крах на півстоліття. Своєю чергою перемога дала моральне виправдання радянському тоталітаризму і продовжила його існування майже на півстоліття та законсервувала неефективну економічну і політичну систему. Вона стала головним виправданням радянської влади і комуністичної влади. Безперечно, у період воєнного лихоліття мільйони українців захищали від віттєрської навали незнавіснілий сталінський режим, а передусім власне життя, свої домівки, культуру, спосіб життя, рідну землю. Отже, війна проти загарбників перетворилась у народну. В абсолютній більшості, виступивши проти ідеології нацизму, все сильніше усвідомлюючи, що в ній питання поставлено однозначно – загинути або перемогти, український народ
боровся за своє існування як етносу. На думку деяких істориків, до яких я належу, настав час ревізувати один із корінних постулатів про визволення України. Згідно їхньої позиції, у 44-му році такого визволення не відбулося, а відбулося вигнання нацистів з території України. Чому? Тому що війна після війни, що її сталінський режим розгорнув з того часу на західноукраїнських землях і вів аж до середини 50-х років, один з найпереконливіших аргументів на користь саме такої дефініції. Проте є й чимало інших. Тому вони характеризують Другу світову війну як незавершену, яка не принесла Україні свободи, незалежності чи звільнення від тиранії, а призвела лише до заміни одного злочинного режиму іншим. Разом з тим, загальна кількість українців у складі Червоної армії становила понад 7 мільйонів осіб, або 23% чисельності Збройних сил СССР. На фронтах війни, за різними даними, полягло від 2,5 до 3,5 мільйонів вояків українців. Україна, яка в різні періоди війни постачала на фронт від кожного п'ятого до кожного третього солдата, служила другим після Росії найбільшим джерелом жертв. Оцінюючи людські матеріальні втрати, важливо разом з тим наголосити, що внесок України у перемогу визначався не тільки жертвами, а насамперед тим, яку роль відіграла республіка у забезпеченні армії зброєю та іншими засобами боротьби із загарбниками, участі її жителів у бойових діях і так далі. Так от, український народ дав армії десятки тисяч офіцерів, тисячі генералів, сотні воєначальників високого рангу. Вражаючий факт. Із 15 фронтів, що діяли під час німецько-радянської війни, більше половини очолювалися маршалами та генералами українського походження. У зв'язку з цим наведу фрагмент із виступу Сталіна на прийомі в Кремлі на честь командувачів військами Червоної армії 24 червня 45-го, у якому він виразно підкреслив внесок у перемогу лише російського народу, який, мовляв, був найбільш видаючися нацією і всіх націй, входящих в состав Совєтського Союзу. І він вірив в правильність політики свого правительства і пішов на жертви, щоб обезпечити розгром Германії. І це довір'я русского народу совєтському правительству оказалось той рішаючою силою, которая обеспечила історичну победу. Спасибо йому, русскому народу, за це довір'я. За здоров'я русского народа. Як бачимо, жоден інший народ Радянського Союзу не удостоївся від Сталіна вдячного слова за понесені ним жертви. Тост радянського диктатора остаточно відкрив усі шлюзи для чорносотенного російського шовінізму в повоєнному СССР, для створення російсько-центричної моделі історії Другої світової війни. Саме цю старанно відредаговану, препаровану історію воєнних подій нав'язали воєнним поколінням. Саме вона є домінуючою в масовій свідомості українського суспільства. Через 65 років цю сталінську думку в дещо зміненому вигляді повторив президент Росії Путін, для якого найстрашнішою катастрофою ХХ століття став розпад СССР. А Сталін був ефективним менеджером, і який у грудні 2010-го приголомшив усіх, та чи всіх іще запитання, бо в московській студії довго не змовкали бурхливі оплески, з заявою, що Росія і без України та інших республік виграла би Другу світову війну. Як бачимо, Кремль привласнив, моналізував сталінський міф про велику перемогу. Тільки замість радянської перемоги вона стала російською. Хочу наголосити,
що українці не повинні зневіритись через те, що в їхньому минулому було так багато національних трагедій. Не повинні прикривати одну з найстрашніших з них прапором міфічної перемоги. Вони мусять навчитися не боятися дивитись у вічі правдивій історії, подолати пережиті трагедії, почерпнути з них силу для майбутнього. Це нині чи не найважливіший виклик, який стоїть перед нами. Ми здатні перемагати. Ми здобули саме ту найважливішу перемогу, свою незалежну державу, за яку варто боротися. І нинішні, і прийдешні правителі Росії ніколи її в нас не відберуть. Зрештою, нас надихають славетні воєнні традиції. Наприклад, один із найкращих європейських полководців 16 століття – український князь Константин Іванович Острозький, який брав участь у 63 переможних битвах і який, зокрема, будучи керівником Збройних сил Великого князівства Литовського, у вересні 1514 року під Оршею наголову розбив армію Московської держави, здобувши загальноєвропейську славу. До речі, в цьому році побачили світ нариси воєнно-політичної історії України, в яких докладно описана ця та інші битви з участю українців і ядро авторського колективу, яких склали історики нашої академії. Шановні пані і панове, мільйони українців полягли на фронтах світової війни, згоріли у горнилі воєнних випробувань, не пережили жахіття війни, згинули у нацистських концтаборах, за стінках гестапо, в сталінських гулагах, а після війни в Афганістані, в інших гарячих точках, куди їх направляли так звані невтомні борці за мир, партійні і державні кремлівські керманичі. Тисячі і тисячі наших співвітчизників загинули і продовжують гинути від рук російських агресорів і їх найманців-сепаратистів в сьогоднішній неоголошеній гібридній війні. Давайте завтра, в день пам'яті і примирення, схилимо голови перед їх світлою пам'яттю. Слава Україні! Дякую за увагу. Героям слава! Якщо будуть питання, то можемо відповісти. Немає питань. Всі заснули, так? Володимир Васильович, питання, вони є в чаті. Я вам можу зараз озвучити. Так. Ще раз. Кажу, що питання є. Їх писали в чат. В повідомлення. Так. Ну, перше питання було, це як, ну, от, цікаво, яка різниця між фашистами і нацистами. Що з цього гірше? Між фашистами і нацистами, так? Так. Ну, справа в тому, що фашизм вийшов з Італії, скажімо, коли там в 22-му році прийшли до влади фашисти на чолі Муссоліні. Нацисти – це характерно для нацистської націонал-соціалістичної партії Німеччини. Справа в тому, що націонал-соціалізм є в таких найбільш жахливих расових потворних формах, скажімо, ставить питання вищості арійської нації над іншими. Можливо, фашизм не такий одіозний у порівнянні з націонал-соціалізмом. Добре, дякую. Друге питання тут від Дмитра Сергійовича Петрика. Він запитує, з яких джерел походить інформація про те, що Жуков начебто говорив, чим боче хахлов в Дніпрі утоплен? Значить, це є, ну, щоб довго не ходити, скажімо, я в 15-му
в 15-му році опублікував у військово-науковому віснику статтю ще з одним паном генералом «Найбільша народна трагедія і найвеличніший подвиг ім'я майбутнього», де я навожу ті слова про Жукова і є посилаюся. Дорцевці кілька разів ці джерела користувався такий український історик, доктор професор Король, в якого і я взяв ті матеріали, і є тут, є в нього є повстання трагедія радянських військовополонених на окупованій території України. Це сторінки воєнної історії, 2004 випуск, 8-й. Король визвольний, бої Червоної армії на території України, український історичний журнал 2005 номер 1 і так далі. Тобто в тих він посилався, вже брав як архіви, брав спогади, є спогади опубліковані цього офіцера особих, з особливих доручень Юрія Коваленка. Якщо є література, в цьому відносі дуже багата. Добре, дякуємо. Так само Дмитро Сергійович Петрик запитує, от як на ваш погляд, чому українці так не хочуть бути переможцями в найбільшій війні світу, а прагнуть бути жертвами і тими, хто програв? Ні, українці так не хочуть. Українці не хочуть бути жертвами і тими, хто програв. Просто Дмитро, є, скажімо, деякі історики у нас в Україні, які протягують ідею, що Україна не може належати зараз, що Україна, мовляв, не повинна належати до переможців, а повинна належати до жертв війни. Ну, я не прихильник такої ідеї, тому що, повторюю, Україна внесла і колосальний вклад в ту перемогу. Я називав речі, я просто за скороченням часу, за економію, не назвав більші аргументи, які свідчать про те, що Україна не тільки постраждала, а Україна внесла колосальний внесок у цю перемогу. Тому ми і відзначаємо ті речі, і ви знаєте, постанову Кабміну, ми і завтра, і післязавтра, 85-річчя, скажімо, перемоги над нацизмом. Добре, є ще запитання від Андрія Михайловича Юзлика. Він запитує, от скільки років, на вашу думку, мусить пройти, щоб в Україні повністю зникло таке явище, як побєдобєсія? Побєдобєсія, так? Так. Ну, я вам скажу, поки буде великий інформаційний вплив Росії, як сьогоднішнього агресора, Поки, скажімо, українська нація не згуртується, поки вона не буде мати єдину національну ідею, коли ми будемо, скажімо, наше спільне оцінювати не з позицій протилежностей, то відійде. І, мабуть, тут велика відповідальність лежить на істориках, які будуть популяризувати такі ідеї. Але цей час безперечно настане, бо наш народ, я говорив, пережив стільки, він переживе і ту агресію, і ту інформаційну агресію, і виставить справжню українську історію. І від Дмитра теж, від цього того значного залежить, бо він наш студент, я розумію. Добре, є ще ось таке запитання. Чи відомо, яка приблизна кількість українців-чорносвитників загинула як гарматне м'ясо в 43-44 роках? Ні, загальної цифри такої я не зустрічав. Справа в тому, що їх навіть за рахунок їх був недооблік, ну їх навіть не вписували в число жертв. Не вписували в число жертв. От особливо ті чорносвитники, це коли, скажімо, повернулася Червона армія, то мобілізація в Україні в цілому була певною мірою помстою
за те, що, скажімо, народ був, я казав, що, як говорив Довженко, що буде мстити українському народові за те, що він не повісився, не розстрілився, а вижив під німцями. Це була помста. І по-друге, скажімо, по-друге, для західних областях, крім головної мети там розгрому німців, ще ставилось питання, щоб ті українці не пішли в вогон, не пішли в УПА. Не стали рекрутами і забирали їх, але абсолютно не озброїли. Через то й називали чорносвитники, скажімо, не давали зброї, не передягали, тому що вони повинні бути мертві. От, скажімо, вони далі вистрілюють їх, німці вистрілюють всю зброю, а тоді підуть свіжі частини. Тому загальні цифри я не зустрічав, я за тим стежу, ні в тих істориках, які безпосередньо займаються, її не було. Вона, можливо, буде, але будуть приблизні підрахунки. Добре, дякуємо. І є ще питання від Віталія Олександровича Бунчука. Він запитує, яким чином, на ваш погляд, ми можемо викорінити міф про Велику Вітчизняну війну, особливо у жителів південних та східних областей України, де ці міфи живуть та поширюються серед молоді? Ну, якщо це задає питання Олександр Бринчук, скажімо, він хоче підставити свого наукового керівника, думає, що я не відповів на це питання, то я скажу, що Олександр пише дисертацію і публікував ряд цікавих матеріалів якраз про російську агресію зараз, скажімо, і про, я би так сказав, відзеркалення в свідомості населення Донецької області отої руської весни, отої агресії. От якщо він разом з своїми колегами там постарається і донесе правду і буде розвінчувати, скажімо, розвінчувати ото побідобєсія російське, то, звичайно, воно скоро піде в небуття. Тобто тут мають всі об'єднатися, і патріотично налаштовані кола, і історики, і молодь, і показати справжнє обличчя тої російської інформаційної війни, отої останньої скрепи в імперії. Так що я закликаю нашого аспіранта засучити рукава і втрутитись в справу війти. Добре, дякую. Є ще питання досить конкретне. Чи можете ви щось сказати про подвиг проти фашизму героя Яша Лаву в битві під Коклюшинським містечком? Ні, затрудняюся. Я чув, що, але мабуть мені не зафіксувалося в пам'яті. Добре, дякую. І ще питання від Василя Верховцева. Він пише, чому українців, які воювали в СС Галичина, називають колабораціоністами, а тих, хто в Червоній армії, так не називають? Армія в Галичину почали записуватися в квітні 43-го року, коли називали її українською дивізією пізніше. Чому називають колабораційною? Ну, тому що така була офіційна пропаганда. Хто був в німецьких мундирах, вони були колабораціоністами. Але Нюрнберзький процес не засудив їх. І тому називати їх колабораціоністами можна тільки з певною, умовою. Колабораціонізм – це так само одна міфологема. Об'єктивно, ті, хто воювали проти Червоної армії, мовляв, вони виступали проти неї, можна назвати колабораціоністами. Але східні українці
І західні українці стільки не дочекалися від сталінської тиранії свободи. І тому, як східні українці в 18-20-х роках піднімали боротьбу, так і західні українці, ну, такого не було в Європі, щоб виступили от УН і УПА, і виступили проти німецького загарбника, і виступили проти радянського загарбника. Адже двофронтова боротьба була. І за це... За це, до речі, радянський режим приклеїв їм тавро українсько-німецьких націоналістів. До речі, такий термін висловив в 44-му році у звільненому рівному Мануїльський. А потім аж в 49-му році виявили той маразм, бо не може бути націоналіст українсько-німецький, може бути український або німецький. І за це мстили десь більше мільйона 200 тисяч, умовно кажу, з 44-го по 57-й рік, чи що, ну, приблизно цифри, судили в Україні, судили за зв'язки на Україні, за зв'язки ніби з нацизмом, так звані зв'язки. Половина з них засудили за націоналістичну діяльність, ніби з Західної України. До таких речей треба дуже обережно підходити. Дуже дякуємо Володимиру Васильовичу. Вже питань більше немає, ніхто більше нічого не пише. Надзвичайно цікава лекція була. Я отримав величезне інтелектуальне задоволення. Сподіваюся, наші слухачі також. Дуже дякуємо вам, що торкнулися такого питання якраз напередодні свята, яке, власне, має відзначатися в Україні. Справді потрібно боротися за нашу історичну пам'ять і не задовільнятися міфами, які її спотворюють. Дуже дякую вам, що погодилися прочитати і прочитали таку цікаву лекцію. Дякую і вам.